Конституции 22 года. В Украине сегодня отмечают день принятия основного государственного документа. Напомню, в ночь на 28 июня 1996-го его утвердили 315 депутатов Верховной Рады. Именно Конституция регулирует все базовые принципы государственного устройства. Форму правления, экономическую модель, границы, язык и символику. Правки в основной закон уже вносили, и вот сегодня президент в своем обращении по случаю праздника попросил нардепов снова начать работу над изменениями. Однако одно из них – отмена депутатской неприкосновенности. Кроме того, Порошенко напомнил, необходимо закрепить в Конституции стратегическую цель нашей страны – членство в ЕС и НАТО. Ориентация на Евросоюз и Північно-Атлантичный альянс поддерживается абсолютной большинством граждан, про що переконливо свідчить динаміка громадської думки. Серед політиків дедалі більше стає охочих поставити під сумнів наш чітко вивірений європейський курс, щоб ніхто і не думав петляти, впевнений, що це має бути прямим текстом зафіксовано в українській Конституції. Можливість зібрати 300 голосів за таке важливе рішення в нинішньому в складі Верховної Ради, я твердо в цьому переконаний, є.